Міністерство культури, молоді та спорту України висловило стурбованість долею бібліотек і розвитком культури читання в Україні. Заступниця міністра Ірина Подоляк повідомила, що Мінкульт уже має певну стратегію щодо цього. Одна із складових – це мотивування працівників бібліотек, у першу чергу матеріальне. Ми хочемо запропонувати таку модель, що якщо бібліотеки чи бібліотекарі, люди, які там працюють, виконують певні критерії, то щоб їхня зарплатня корелювалася і їхній тарифний розряд одразу був значно вищий. Корелювався з тим, скільки критеріїв, якої питомої ваги вони виконують. І ми сподіваємося, що в такий спосіб ми будемо стимулювати і бібліотекарів, і органи місцевого самоврядування, тому що це, власне, вони утримують найбільшу кількість оцих понад 15 тисяч публічних бібліотек. Бібліотекарі та інші працівники закладів можуть працювати якісно, пропонувати привабливі акції та заходи, але за відсутності культури читання в країні ці зусилля не будуть настільки ефективними, як хочеться. Тож друга складова державної програми – повернення в Україну культури масового читання. І для цього заступниця міністра теж має кілька пропозицій. Закупівлі книжок ми будемо продовжувати цього року. Фокус є на дитячу і підліткову літературу, тому що ми вважаємо, що навичка читання, цікавість до читання, уміння працювати з текстом, зрештою, як результат розвитку аналітичного і критичного мислення, він закладається в дитинстві. І тому це для нас важливо. Окрім того, ми, власне, як я вже сказала, зробили фокус на читанні. Велика кількість програм Українського інституту книги буде пов'язана з промоцією читання і з підтримкою і організацією усіх тих заходів, які будуть заохочувати читання.